І так як ми вам обіцяли, беріть гітари, тому що зараз ми будемо дуже багато про це говорити. Сьогодні день гітари, і ми не могли залишити цю тему, тому що це один із найпопулярніших інструментів у всьому світі, тому що біля вогня, вдома на квартирі, коли відпочиваєш, просто для душі. Найперше, за що берешся, коли починаєш грати якусь пісеньку. Тому сьогодні ми будемо спілкуватися з легендою, якраз гітаристом. Да. Легенда гітарист. Я хочу, можна представлю, тому що дійсно це, як знаєте, кажуть, корифей української рок-музики. Просто маємо унікальну можливість сьогодні презентувати вам нашого ранкового гостя Сергоча Чантурія, гітариста. Доброго ранку. Доброго ранку. Неймовірно вам вдячні, що ви зайшли, і поки що у вас була реклама, у нас була вже, дайте, трішечки така музична релакс-терапія. І одразу хочеться вас запитати: от ви з гітарою, ну видно, що давно. Скільки років ви вже не розли вода? Ну, з 14 лет. Это получается уже, ну, много, это 52. О, 52 роки з гітарою разом. Да. І весь час це була, правильно, щоб я зараз сказала, це бас-гітара, правильно? Ні, это шестиструнная. Шестиструнная обычная гитара соло. Ну, так, соло, аккомпанемент, что в зависимости, что играть. Ага, і ви, в принципі, можете грати на звичайній, як для мене, я розумію, класичній гітарі і на всіх, якби, видах її. Класична, звісно, це складніше, тому що там своя техніка гри, це серйозний інструмент. Вот. Вони всі серйозні, але на класиці, на акустиці граю, класичній ні. Ми говорили з вами про те, що щоб навчитися грати на гітарі, потрібно дуже багато зусиль. Скільки часу в середньому потрібно, щоб навчитися грати на гітарі? Ну, я вот когда занимался у Молоткова, нашего очень известного человека, который написал много школ и вообще вывел джазовых гитаристов в мир во всем Советском Союзе в то время. Так он говорил: Серега, хотя бы 2 часа в день занимайся. Хотя бы? Хотя бы, да. Ну, то даже в пляж, девочки красивые. Я мало занимался. Скажу, что зараз так само пляж, девчата красивые. Ну, и так на гастролях потом догонял. А так, если профессиональный человек, ну, часов 6-4 минимум. Ну, це основна робота, основна, я так думаю. Хочу запитати про вашу гітару. Вона у вас дуже атмосферна, з такими детальками деякими певними. І наскільки я знаю, вона у вас з 99-го року. Да. Розкажіть історію трохи цієї гітари, що ви пережили разом з нею? Я коли-то писав альбом, і мені не вистачало звуку. І я пішов в наш магазин, единственный, да, Тітрейд он називався. Я увидел эту гитару, тестовая модель. Ага. И я говорю: ой, дайте на запись. Они говорят: на. И я записал, а потом говорю директору своему, говорю: надо его выкупать. Она не дешевая гитара такая, она единственная была. Он говорит: никуда она денется, не переживай. Я говорю: давай, скажи, договорись, выкупаем, выкупаем, и все. Он говорит: да не переживай, я переживаю, переживаю. Потом у меня день рождения, прихожу, меня приглашают туда, и мне ее дарят. Класс. Эту гитару, да. И у меня вот все гитары подарены, кроме одной. Я купил одну, все остальные дарят. Сейчас мне Universum сделали гитару очень интересную, полностью с усальным серебром покрыта. Уникальный инструмент такой, ну, это надо видеть и слышать его. Но это одна из моих любимых, если не самая любимая гитара, вот она и Universum, потому что она действительно, она имеет душу, она потертая вся такая. Бачу, у вас есть також автографы тут. Да. Кто тут подписывался? Это вот когда мне дарили. Здесь и вот и тот директор в то время этого магазина, и тут певица, и Костя Синявский. Много. А вот Гибсон у меня есть, там автографы таких уже известных мировых звезд: Роберта Плата, Маккафферти, Дженнифер Беттон, там Крис Норман, и там все. Ого. Подписаны. Такое. Я когда начал подписывать, говорят: ты идиот, что он делает с гитарами? Все подписывают. Но потом, знаете, это не просто тогда предмет для створения музыки, это уже какая-то, ну, справжня, да, такая частинка невідємна. Мне это как душа, не знаю, какой-то атрибут. Скажите, пожалуйста, вы сказали, у вас не одна гитара. Сколько взагалі у вас их? Ну, немного. У меня гитар 15, может быть. Небагато, 15 гитар? Так музей, вот Александр Дорошенко сделал музей у нас в Киеве, есть, он 7-й в мире музей, а по количеству инструментов и по информатике, которая там есть, он 2-й, наверное, в мире будет. Там более 400 гитар на ВДНХ музей он сделал. Вот там более 400 гитар значимых, это так, нормально. А скажите, пожалуйста, а, ну, я раньше думала, что, возможно, это потребна одна гитара, там, классическая для одного выполнения, інша, например, то есть такая для другого. А чему 15? То есть они также разнятся у своей мети, у своем стиле выполнения? Да, там, ну, каждой гитарке свой нюанс, как девочки. Ага.
А ми можемо щось заграти? Я розумію, що тут вона переключається на різні лади, на різні стилі. Я так бачу, у вас навіть різні медіатори є. Да, это у нас кліновий звук такий. Ну, если такая... Мені не вистачає лише коктейля. Так, да, знаєш, десь такий пляж, море. Отакий має звук на будильнику бути, знаєте, зранку, щоб хотілося прокидатися. Там прокидаєшся, у тебе зразу стоїть кава, вже, знаєш, така готова повністю. Фреш. Ти зразу випиваєш цей фреш, там краще фреш, так. Випиваєш, тільки зранку хочеться жити, насправді. А вечором вже включаю дистошини всякі. Це друге подачу. Такий. Клас! Ну це більше мій стиль такий, щоб... Це, знаєш, пісня для твоїх сусідів. За те, що вони ремонт. До речі, я бачу, у вас є такий рычажок, який ви постійно там переключаєте. Що він дає? А це ефект. Це коли вже фантазія закінчується. Є такий ефект, як квакушка і рычаг. Ну, він, звісно, украшає. Він дає такі обертону... Такая. И как эффект. Ну так. Да, он так украшает. Класс. Крутяк. А что вам больше подобается? Такая, знаете, ранковая музыка будильника, чи такая, чтобы соседи почули? Ну такая. Вот такая, да? Да. Соседи почули. А вы дома играете? Ну, так, чтобы ваши соседи чули. Чи приходили до вас соседи и сказали, что Сергію, вибач, пробачу, але вже треба якось закінчувати свою музичку? Раньше играл. Раньше я помню, к маме, когда с женой ругался, уезжал на Оболонь. И там у меня комнатка была, и я ставил свой стек и играл. И мама приходила, говорит, ты что, дурак, возле метро слышно там. А мне казалось нормально. А скажіть, будь ласка, ваша музика, вона ж без слів пишеться, вона не наче, ну, бачите, у вас у кожного з'явилася своя уява, ми щось уявили подібне. Коли ви створюєте музику, у вас є якась ідея, чи просто поєднання нот, і вони складаються в композицію? Чи є якісь такі, знаєте, у вас як підтекст до кожної пісні, до вашої? Ви знаєте, інтересна така тема, інтересний вопрос, очень. На самом деле, воно індивідуально у всіх. Я, допустим, когда беру и начинаю там играть, заниматься, у меня появляется какой-то риф или какая-то мелодия, которую я начинаю развивать. И когда я сижу и начинаю развивать, я пытаюсь тут же прописать. И у меня появляется мысль, которая ведет, куда дальше идти. Бридж сделать, вторую часть, цифру 2 там, и так далее, какую гармонию поменять и так далее. И когда... Главное не потерять вот эту ниточку. И вот дописать до конца всю эту мысль, идею. Потому что в конце, если потерял, допишу завтра, все, уже как будет не то. Mm-hmm. И поэтому каждый фрагмент, он вырисовывается в голове, его нужно выводить. Ну, если душа есть, это уже подача, вот это нерв. Такое все. Такое, чтобы оно нерв, вот она оно дает уже. Ты просто кайф. А скажите, пожалуйста, как давно вы были в останнем на концерте, так, чтобы вы ловали так с группой десь? С группой давно. Это уже 100 лет назад. А без группы постоянно. Вот сейчас в Универсуме был, там в этом музее есть прекрасный зал, уникальный. И там было, приезжал наш друг Рома из Америки, гитарист, который совершенно и там с мировыми звездами. И мы устроили там один форум гитарный, а недавно был сейшн сделали. И ну там так выходили, дурака валяли с группой давно уже. От ми говорили про те, що ви створюєте музику, і вам головне нить не зловити. Не загубити. Не загубити її. А ми можемо написати саундтрек на «Правда тут»? Ось зараз, настрій ранковий. В якому стилі? В якомусь легкому. Як ви відчуваєте? Це ранок, тому... А можливо, як відчуваєте? Лайтовий, такий, що хочеться жити. Ранок тут. Надо... Ребята, ви записуйте, в нас буде скоро саундтрек.
банальний такий ж. Ранок тут. Ну і що ж, кожного разу ви можете прокидатися разом з телеканалом «Правда» тут. Так приємно. Кінці красиво. Ранок. Ранок. Да, ти красиво. Ту. Ва, ну класно. Я ще мушу запитати, ви дуже часто буваєте якраз членом журі в фестивалях. Які критерії має мати член журі, щоб оцінювати якусь певну групу? Ну, я взагалі такой, мене не любили многие, тому що я такой противний. Мені самое главное, щоб максимально от человека исходил профессионализм и душа. Если есть душа и нет профессионализма, то для меня это больше значит, чем когда человек играет хорошо, а нет души. Вот. И профессиональное качество. Идея, вообще-то на фестивале самая главная идея. Когда вот идея музыки, а потом можно, как говорится, в шоу-бизнесе в то время, говорили, можно причесать. Но когда идея, начинаешь причесывать, человек может сломаться или уйдет идея. Это. Поэтому вот хочется, чтобы она уже была как бы и душевная, и хорошо играемая, и с идеей, и чтобы индивидуальность была. Вот это вот основные качества. А так я многих резал. Ну, поддерживал, ну. Гарно граєш, але душі в тебе не відчувається, так? А от що у вас зараз, який у вас стан зараз в душі по відчуттях? Чи можете ви його транслювати через, знову ж таки, гітару? Можна, але треба минут 20-30 хоча б поіграти, щоб войти в это состояние сегодняшнего утреннего такого эфира. Тем более молодые ребята, красивейшая девушка, и я теряюсь, и оно, конечно, надо. А потом не скажешь, взагалі. Это как в камере. Я помню, когда интервью первый раз брали, и говорит, будешь, дашь интервью? Я говорю, конечно, дам. Поставили камеру, я ни слова не сказал. Серьезно? Да. Так страшно было, чи як? Треба було говорити гитарою. Да. А сейчас уже так оно пришло. Поэтому... Можна, але треба немножко в атмосферу вийти. Ми, знаєте, ми з вами точно зараз увійшли в атмосферу, тому що такий драйв, заряд, я не знаю, я навіть ще зараз побула на якоїсь терапії, релаксі, на прийомі психолога, не знаю, як це зараз можна казати. Настільки приємно і дійсно душевно. О, дякуємо вам за те, що ви несете це через музику. Я лише можу додати, що гітара реально є одним із найпопулярніших інструментів, які звучать просто неймовірно. Дякуємо за те, що ви до нас завітали, і нам було просто неймовірно, просто кайфово з вами поспілкуватись. Нагадаємо, що сьогодні у нас був Сергій Серго Чантурія, гітарист. Спасибо. Гарного вам дня. Дякуємо вам за перегляд цього відео і чекаємо вас понеділка по п'ятницю з 8 до 11 на телеканалі «Правда» тут. А також не забуваємо лишати ваші вподобайки, коментарі та дзвіночки. We'll be right back.